Наша організація виступає виконавчим партнером проєкту з навчання та перекваліфікації для ветеранів та ветеранок. І ми є розробниками дводенного тренінгу, який, по суті, є першим етапом, на який приходять учасники, і далі вони отримують можливість отримати грант на навчання, підвищення кваліфікації або перекваліфікацію. Скільки? Життя. Тому що люди, які, скажімо так, бачили смерть, вони мають досить унікальний досвід і вижили. Але дати зрозуміти, моє завдання, по суті, розказати, що відбувається з ними з психологічної точки зору, навіть з фізіологічної точки зору, і як вони можуть це застосовувати, вже повернувшись сюди, цей досвід. Бо досвід – це завжди, який б він не був, то треба брати його на активну сторону, він збагачує, так чи інакше. Я не кажу тільки так, там вузько, якісь там силові структури, чи типу охорона, чи ще що-небудь, а навпаки, навіть вирішення якихось завдань, які потребують більшої уваги, швидшої реакції, ну і так далі, тому подібне. Більшої відповідальності навіть в тому числі. Тобто вона вже може виконувати ці завдання, опанувавши свої. Моє завдання, якби показати їм, що це можливо, дати прості інструменти для цього, легенькі, показати, що можна більше навчитися, показати, де це можна зробити. От все. Я Копчик Сергій, учасник АТО з міста Нікополь. Що вас сюди привело? Чи ви прийшли? В першу чергу я узнав про цю програму грантову від міжнародної організації з міграції. Мене вразило це. Я сам займаюся, працюю начальником відділу Центру допомоги учасникам АТО в Нікополі. Ми надали цю інформацію, і з Нікополя хлопці, учасники АТО, приїжджають сюди. Три основні причини – це або змінити роботу, та, яка їх влаштовує, або набути нові навички, досвід, знання, займатися тим, чим вони хочуть займатися в житті.